Наслідки розливу нафти. У вересні ми розповідали про аварію на нафтопроводі на території Рибчанської сільради на Роменщині. Там розлилася нафта і потрапила у воду каналу, з'єднаного з річкою Роменка, що впадає в Сулу. Стали відомі результати аналізів відібраних проб ґрунту з забрудненої території. Вміст нафтопродуктів там три ділянки було, перевищує 122, 157 і 103 рази, відповідно, по кожній ділянці в порівнянні з фоновими концентраціями. І також вміст хлоридів, тому що попутньо ще йде забруднення, також перевищення в 2,6 разів, 18,6 і в одній пробі в 56 разів навіть перевищ. Тобто це засолення ґрунтів. На перших етапах, коли йде випаровування, ще температура досить висока, це випаровування може потрапляти через органи дихання, в кров і таким чином викликати неприємні явища, захворювання. Більш віддалені наслідки – це коли вже дощі пройдуть, частина нафти просочиться в ґрунтові води, та можуть потрапляти до колодязів. Тобто ті користувачі, які користуються колодязними джерелами води, глибиною не більше 10 метрів, якщо вони можуть з водою отримати хлориди, хлористі спалуки, які мають канцерогенну дію. Наслідки аварії ліквідовує підприємство «Охтирка Нафтогаз», якому належить пошкоджена труба, станом на тепер зачистили близько 3000 квадратних метрів. Це третя частина забруднених земель. Також підприємство має виплатити збитки в сумі близько 32 тисяч гривень, надати коментар на підприємстві нам відмовилися.